11 років тому Телеграм починався максимально хайпово. Пам'ятаєте, як Дуров безстрашно сварився з російською владою, потім продавав ВКонтакті, а далі навіть втік із Росії із обіцянкою «більше ніколи». А Росія невпинно з ним судилася і навіть невдало намагалася заблокувати Телеграм. Потім виявилося, що з місцевою владою Павел ніколи і не втрачав спільної мови, і після втечі майже щомісяця їздив на Батьківщину. А так зване блокування слугувало для створення атмосфери незалежного опозиційного вигнанця. Ось про блокування Телеграму ми сьогодні і поговоримо. Кумедно те, що про неможливість блокування Телеграму ми дізналися саме від російської влади, довіряти якій не можна, приблизно ніколи. Суд проти Телеграму, початий 2018 року, несподівано закінчився нічим. Роскомнадзор різко зняв усі звинувачення, а незабаром російська влада уже і сама заявила, що Телеграм став співпрацювати, і тому претензій до Дурова вона вже не має. Телеграм – це дорога платформа, і її створення за різними оцінками коштувало від сотень мільйонів до мільярда доларів. І до 2018 року гроші почали закінчуватись. Путін зі своїми друзями-олігархами охоче став вкладати мільйони нафтодоларів у начебто незалежний проєкт. Російські інвестиції – це відкрита інформація, але і вона не переконала українців, адже навіть влітку 2024 року 90% із опитаних NDI жителів України заявили, що отримували інформацію в основному з Телеграму. До речі, як і росіяни. Та й сама ця платформа геть не така безпечна, як звикли вважати користувачі. А завдяки відносній анонімності російські спецслужби використовують Телеграм для вербування та диверсій як у Європі, так і в Україні, не боячись жодних наслідків. Про те, звідки Телеграм бере гроші, я розказував ось у цьому відео. А зараз хочу поговорити про те, чи насправді так важко заблокувати Телеграм і чому ми цього досі не зробили. До речі, я Назар і дякую, що ви зі мною. Розбиратися в блокуваннях російських платформ. Для початку давайте згадаємо, нащо взагалі блокувати Телеграм, це ж так зручно. Якщо коротко описати небезпеки Телеграму, то він належить росіянам, фінансується російською владою, його власники, розробники та дизайнери переважно росіяни, а для передачі даних платформу використовує дві російські компанії, що мають сервери на території Росії. Численні журналісти пишуть про це уже кілька років, але коли про небезпеку платформи почали говорити в українській розвідці, крига потихеньку скресла, і питання про можливе блокування перейшло із категорії «що з вами не так» до того, що Зеленський радить ставитися до регулювання із обережністю. Це поки не гаряча вода, але уже щось. До речі, про небезпеки Телеграму я також робив окреме відео, і лінк на нього я залишу в описі. Згідно із численними розслідуваннями, зокрема незалежного проєкту «Досьє», більшість розробників Телеграму до 2022 року жила в Росії, а частина з них залишається там і після повномасштабного вторгнення. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов говорить, що Телеграм несе загрозу національній безпеці. Але при цьому він вважає, що Телеграм можна використати на користь України. Телеграм повністю підконтрольний Росії. Якщо ви навіть не ведете в ньому жодного листування, але маєте цю програму на своєму телефоні, то дозволяєте їй збирати чимало інформації про вас та ваше оточення. Фото та відео з галереї, список контактів, ваші звички, історію геолокації та ще чимало параметрів. А маючи в телефонній книзі людей, що не користуються Телеграмом, ви також передаєте їхні дані до серверів платформи. І таким чином росіяни матимуть доступ до приватних даних навіть тих людей, що не користуються Телеграмом із міркувань безпеки. Тому використання платформи із вигодою для нас виглядає сумнівним, бо ми користуємося нею доти, доки нам дозволяють це робити росіяни. Просто згадайте історію із блокуванням українських ботів для збору інформації з тимчасово окупованих територій. Тож важливо зрозуміти, чи можливо заблокувати Телеграм, як 2017 року ми зробили із Яндексом, ВКонтакті, Однокласниками та іншими московськими сервісами. Деякі країни вже частково або повністю заборонили Телеграм, а частина навіть заблокувала доступ до нього, тобто зробила технічно неможливим використання платформи на рівні держави.
Норвегія розглядає Telegram як загрозу національній безпеці, тому в березні 2023 року заборонила Telegram, а також і TikTok для міністрів, державних секретарів і політичних радників на робочих пристроях. З 2020 року військовим Швейцарії заборонено користуватися Телеграмом. На заміну йому уряд оплатив для війська користування повністю зашифрованої швейцарської програми Тріма. До речі, із початком російського вторгнення автори цієї програми зменшили ціну для українців до мінімально можливої, тобто до $1 на рік. Незважаючи на теплі стосунки між Пекіном і Москвою, 2015 року Telegram було заблоковано в КНР. Співпраця – це дуже добре, але стежити за своїми громадянами іншим країнам Сі Цзіньпінь не дозволяє. Місцеві ЗМІ написали, що сервери Телеграму атакували невідомі, після чого платформа перестала працювати. Деякі експерти стверджували, що атаку міг організувати сам Пекін, щоб отримати формальний привід для блокування. Хоча мені досі не зрозуміло, нащо Пекіну шукати для цього якісь приводи. Інший друг Росії, Іран, заблокував Телеграм 2018 року. Це сталося після масових антиурядових протестів, що почалися на рік раніше. Тегеран звинуватив платформу у сприянні протестам і заблокував її, незважаючи на те, що майже половина 80-мільйонного населення Ірану використовувала Телеграм для спілкування і читання новин. 2020 року Telegram також заблокували в Таїланді, після того, як його масово використовували під час антиурядових протестів. Індонезія заблокувала платформу за радикальну пропаганду тероризму. Те ж саме зробили в Пакистані та Іраку. Крім того, в Telegram тимчасово блокували в Іспанії, на Кубі та в Бразилії і розглядають можливу заборону в Індії та Кореї. Це ж питання неодноразово піднімали і у нас, але про Україну я розкажу трошки згодом. Для європейських країн Telegram перетворився на серйозну загрозу. 2023 року в Польщі виявили диверсійну мережу російського ГРУ, що діяла через Telegram. У місцевих російськомовних чатах публікувалися оголошення про легкий заробіток. Спершу завдання були дуже простими, наприклад, розбити скло в машині або намалювати графіті «Стоп НАТО». Але із часом з'являлися все серйозніші задачі, на кшталт встановлення прихованих камер на залізниці. Російське ГРУ таким чином планувало вибухи на польській залізниці, намагаючись завадити постачанню військової допомоги для України. Розслідування справи викликало чималий резонанс, але платформа продовжила працювати, і росіяни лише набирали обертів. З часом випадки вербування фіксували в країнах Балтії, на Балканах і далі по всій Європі. В Україні ФСБ через Телеграм змогло створити мережу агентів серед чиновників та колишніх поліцейських, які коригували ворожий вогонь. У Естонії набрав розголосу випадок, коли двоє місцевих жителів займалися вандалізмом і стежили за військовими об'єктами. У Латвії спецслужби також повідомляли про часті випадки вербування через Телеграм. Але всього 7 років тому ситуація була геть іншою. Коли я говорив, що Телеграм існує на російські гроші, це не було перебільшенням. Протягом 2016 і першої половини 2017 року адміністрація російського президента виділила щонайменше $10 мільйонів на експансію в Телеграмі. ФСБ, російський МВС та Міністерство оборони уже тоді почали моніторити основні канали і доповідали керівництву про найбільш важливі публікації. Так тривало до літа 2017 року, коли на російському першому каналі вийшов такий матеріал. Телеграм надає терористам можливості конспіративного спілкування, починаючи із вербування та навчання, включно зі створенням так званих закритих сплячих осередків. Деякі закриті групи налічують до 45 тисяч учасників. Це означає, що будь-якої миті після отримання умовного сигналу вони готові висунутися в будь-яку точку. І зовсім не із мирними намірами. Тоді на Росії запровадили так званий «закон Ярової», і таким чином російські спецслужби створювали видимість боротьби із начебто непідконтрольним месенджером. Але через 2 роки всі претензії до Дурова було знято, і російська влада стала позиціонувати Телеграм як повністю незалежну, але лояльну платформу, при цьому не підконтрольну нікому. Замість заборони Телеграм вирішив використовувати Телеграм на свою користь. Згідно з даними журналістів, дружні до російської влади російські телеграм-канали на кшталт Небажена, Медіакілер, Двач, Постправда, Нізигарь та багато інших отримували з Кремля від 30 до 60 тисяч доларів на місяць за позитивне висвітлення поточної політики держави.
До слова, такі витрати не були виключенням. Згідно із розслідуванням 2021 року, зарплати провладних блогерів на Russia Today сягали від 70 до 100 тисяч доларів на місяць. Після цього нескладно уявити бюджети проросійських ЗМІ чи блогерів з України на кшталт Шарія, Панченка, Голованова або Мартіросяна. Подібних грошей в Україні вони б ніколи не заробили. Виникали і кумедні ситуації, коли канали одного провладного пулу конкурували з іншими. Зокрема, група Russia Today Маргарити Сімоньян перекуповувала блогерів, що уже співпрацювали з адміністрацією президента через Сергія Кірієнка. 27 лютого 2022 року, на 4-й день повномасштабної війни, керівник управління президента РФ із громадських проєктів Сергій Новіков отримав документ під назвою «Контрполітика Телеграм». Журналісти змогли отримати доступ до цього документу і виявили в ньому варіанти протидії антивоєнним публікаціям з боку російської влади. Серед іншого, в тексті було виявлено неочікувану турботу про репутацію Телеграму. Цитата. «На цей час блокування проукраїнських каналів є ризикованим з огляду на дискредитацію адміністрації ресурсу Телеграм, який в очах громадськості асоціюватиметься з проросійською позицією на майданчику». Тобто російська влада під час Великої війни піклувалася про те, щоб Телеграм продовжували вважати незалежним. Для цього російські політтехнологи пропонували блокувати антиросійські канали, але із формальних, неполітичних причин. Наприклад, за розповсюдження неперевіреної інформації або заклики до насильства, і то лише для російських IP-адрес. У документі блокування антиросійських каналів називали небезпечним, оскільки воно могло призвести до відтоку аудиторії на менш контрольовані майданчики, наприклад, WhatsApp. Тут російська влада прямим текстом називає російський Телеграм підконтрольною платформою. Ну і найцікавіше, документ пропонує план із 3 пунктів, що мав би показати Телеграм із вигідного боку і виключити звинувачення в упередженості платформи. Ось ці пункти. Перше. Попередження від імені адміністрації платформи про поширення недостовірної інформації та екстремістського і шокуючого контенту без прив'язки до будь-якої зі сторін. Друге. Бан найбільш одіозних каналів, які поширюють заклики до насильства, шок-контент тощо. Третє. Запровадження мітки від імені адміністрації Телеграму офіційний канал українських або російських продержавних ЗМІ. Канал може бути асоційований з українською або російською владою тощо. При цьому наголосити, що такі канали не блокуються і не цензуруються. Аудиторія соцмережі сама може вирішувати, наскільки довіряти подібній інформації. Судячи із метаданих, цей документ для Новікова створили увечері 26 лютого 2022 року, а сам адресат отримав його рано зранку наступного дня. Тепер увага! Того ж таки дня, 27 лютого, Павло Дуров публікує заяву, що на диво точно вписується в поради з документу. Дуров писав: «Телеграм-канали все частіше стають джерелом неперевіреної інформації, пов'язаної із українськими подіями. Ми не маємо фізичної можливості перевіряти всі публікації каналів на достовірність. Закликаю користувачів із Росії та України із сумнівом ставитися до будь-яких даних, які поширюються в Телеграм на даний час. Ми не хочемо, щоб Телеграм використовувався як інструмент, що посилює конфлікти і розпалює міжнаціональну ворожнечу». Через 40 хвилин він додав, що на численні прохання користувачів адміністрація вирішила не блокувати канали, оскільки, цитата, «ми для них єдине джерело інформації у цей непростий період». Тобто Дуров того ж таки дня виконує вказівку Новікова, керівника управління президента Російської Федерації із громадських проєктів. Це, звичайно, не гарантує повного контролю з боку уряду Росії над платформою, але показує, наскільки велику владу вона має над нею. Мені важко уявити, щоб російські урядовці подібним чином могли наказувати, наприклад, Фейсбуку, як поводитися в тій чи іншій ситуації. І тут виникає питання, а чи дійсно московська влада не змогла заблокувати Телеграм, чи просто не захотіла? За версією російського слідства, заблокувати Телеграм неможливо. Цієї ж думки дотримується і частина українців. Щоправда, аргументів для підтримки цієї версії вони зазвичай не мають, просто повторюючи почуте від росіян. Мовляв, Телеграм має хитру систему шифрування, частково децентралізований і постійно додає нові IP-адреси, тому технічне блокування неможливе. Це частково правда, але є нюанс.
По-перше, ми говоримо не про розшифровку телеграмного листування, а про блокування всіх даних, що передає ця програма. У більшості випадків для передачі даних Telegram використовує заздалегідь визначені діапазони. Іншими словами, це списки статичних IP-адрес, які публічно відомі і у більшості випадків не змінювалися роками. Якихось нових методів передачі даних Telegram також не вигадав. Все передається через звичайний протокол передачі даних. Ба більше, Telegram дійсно має власну систему шифрування, так званий протокол MT-Proto, створений братом Павла Дурова Миколою. Нам не цікавий сам протокол. Головне тут те, що після відмови від стандартного шифрування всі дані, передані Телеграмом, мають одну особливість. Якщо точніше, не мають спеціальних записів, звичних для стандартного шифрування. Простими словами, це означає, що дані, які передає або отримує програма на телефоні чи комп'ютері, легко відрізнити від будь-яких інших, бо жодна інша програма не користується протоколом шифрування Телеграму. Тож навіть якщо Telegram використовуватиме сервери, на яких разом із ним працюватимуть інші сервіси, то технічно буде нескладно заблокувати не сам сервер, а саме дані, що передає програма. Єдиним можливим виключенням, де блокування Телеграму може бути складнішим за блокування Однокласників або Яндекса, це аудіо та відеодзвінки, де може бути задіяна передача даних напряму між користувачами, тобто без участі сервера. В цьому випадку єдиною можливістю блокування Телеграму буде фільтрація трафіку, властивого суто для цієї платформи. Це дещо складніше, але знову ж таки абсолютно реально. І звичних каналів та листування це не стосується, вони блокуються дуже легко. 2018 року Роскомнадзор мав усі технічні можливості для блокування Телеграму, тому міф про неможливість цього блокування було створено навмисно. В принципі, технологія peer-to-peer полягає у тому, якраз, щоб, по-перше, стабілізувати трафік. Власне кажучи, якщо на двох пальцях пояснювати, що peer-to-peer – це система, за якої інформація не передається на один центральний сервер, який легко заблокувати чи вирахувати його, а по суті усі користувачі певного месенджера є такими собі міні-серверами. І це гарно і для стабільності підтримки роботи, і для безпеки. Для безпечності самого додатку, що він не впаде, що він буде стабільним, що швидкість передачі даних буде. Тобто кожен користувач є таким собі міні-сервером, і він шукає у найближчих користувачів за типом трафіку, за іншими замазками, за іншими технічними ознаками, знаходить їх. І ось це така як горизонтальна така мережа, принцип горизонтальності. Якщо класичні клієнт-серверні системи, вони побудовані по вертикальному принципу, тобто кожен користувач додатку, він, щоб поспілкуватися з кимось, він відправляє запит свій на центральний сервер, а центральний сервер знаходить потрібного йому абонента і ретранслює його запит. То у випадку peer-to-peer системи є центральний сервер, але він зовсім не ту роль виконує, там більше про апдейти, про загальну політику. А ось підтримка, спілкування між абонентами, скоріш за все, якщо ви близько в рамках одного ISP-провайдера знаходитесь, то скоріш за все ви будете напряму без центрального сервера контактувати. І це покращує стабільність і сильно зменшує можливості до блокування, тому що центральний сервер, він відомий, він великий, він фонить. Ця технологія, вона вже досить розповсюджена в усіх сучасних месенджерах практично. Так чи інакше, наскільки я знаю, лише Skype використовує клієнт-серверну архітектуру і не шифрує трафік за замовченням. А усі інші сучасні месенджери, це Signal, Trima, Wire, і в тому числі Telegram, вони використовують peer-to-peer технології. По-перше, це суто економічно розвантажує центральний сервер. По-друге, це стосовно можливостей блокування. І по-третє, це стабільність роботи самого сервера, коли він спирається на величезну мережу інших користувачів. І якщо один з них вийшов з мережі, виключив телефон, то існує навколо нього іще
там сотні тисяч інших користувачів. Але менше з тим, кожен месенджер має свій виражений трафік, свої ознаки. Тобто в загальному потоці даних його можна вирахувати, цей трафік, і відповідно заблокувати. Але робити це потрібно на якихось великих мережах передачі даних. Є також інший метод блокування Телеграму – офіційний. Він полягає в тому, що законодавча інституція, а в нашому випадку це Верховна Рада, ухвалює рішення про небезпеку платформи. Далі виконавча влада, наприклад РНБО, надсилає два офіційні листи. Одне до компанії Apple і друге до компанії Alphabet, які належать Google. У листі пояснюється причина блокування і додається вимога прибрати програму із магазинів програм App Store та Google Market. Після цього згадані компанії матимуть кілька днів на відповідь. Якщо ці платформи хочуть продовжити роботу на ринку країни і не сплачувати штрафи, їм доведеться запровадити цю заборону. Після цього скачування та оновлення програми на території вказаної країни стає недоступним. Це звична практика по всьому світу. І як приклад такої заборони можна згадати, як у КНР заблокували програму для вивчення Корану за запитом місцевої влади, незважаючи на те, що вона мала кілька мільйонів користувачів. Цей метод блокування є більш стандартним. Держава не зобов'язана оприлюднювати вирок суду, а заборонені програми не завжди оголошуються незаконними. Частина з них просто перестає бути доступною без пояснень. За переліком заблокованих програм слідкують волонтери. Список таких програм для App Store складає організація Apple Censorship. Станом на листопад 2024 року лише компанією Apple було заблоковано або обмежено використання 35 тисяч програм. Лідерами заблокуваннями є КНР, Росія, США та Україна. На Росії зараз заблоковано або принаймні частково недоступно 5,5 тисяч програм, а у КНР майже 17 тисяч. У нас заблоковані численні російські програми, зокрема московицькі VPN-сервіси. Цей сервіс враховує не лише заблоковані програми, а й такі, що доступні частково. В Україні на айфонах не завжди працюють понад 4 тисячі програм. Зокрема, Russia Today, а також і деякі московицькі VPN. Цей вид блокування є широко розповсюдженим по всьому світу і не є чимось новим ні для росіян, ні для України. Тому у простоті блокування жодних сумнівів також бути не може. Теж варто зазначити, що перший та другий методи не заважають одне одному, а часто можуть використовуватися разом. У нас є діючий механізм, який ми свого часу застосовували для ВКонтакті і Одноклассників, називається санкційний механізм. Процедура виглядає наступним чином. Спеціальні органи, тобто Служба безпеки, ГУР, Нацполіція дає аргументовані факти, які підтверджують, що або власне Телеграм є залежний від країни-агресора, і такі факти, в принципі, в ГУРу щонайменше є, бо навіть стертих акаунтів витягалася інформація, яка потім використовувалася при допитах українських полонених, і це траплялося неодноразово. Знову ж таки, інформація, яка мала би шифруватися і не мала би бути доступна третім сторонам, потрапляла до Росії в різних варіантах і в різних можливостях. Тобто опосередкована така інформація є, що є зв'язок соціальної мережі з, власне, країною-агресором. Ще одне підтвердження непряме – це неготовність Павла Дурова відкривати бенефіціарну власність, тобто структуру власності. Бо, в принципі, знову ж таки, є невизнані ні ним, але факти, що близькі до російського уряду, тобто до уряду країни-агресора, інвестиційні фонди здійснювали інвестиції власне в Телеграм. Через це Павло Дуров свого часу відмовився від лістінгу в, скажімо так, західних юрисдикціях. І це є цілком підставою для того, щоб вживати санкційний механізм. Іншим варіантом може бути загроза національній безпеці. Тут теж, власне, доказів візочок і кілька кошиків. Від того, що підпали машин, це останнє, вербування йде суто через Телеграм, трафік, наркотрафік, трафік торгівлі людьми, зброєю, за даними Нацполіції, повністю перемістився в цю мережу, яка по факту є легалізованим даркнетом.
яка контролюється найімовірніше, власне, знову ж таки, країною-агресором. Зведення цих всіх фактів, аргументи, які вже є в наших спеціальних служб, виносяться на РНБО. Рада національної безпеки та оборони, власне, виносить рішення, яке потім вводиться в дію указом президента. І тут, власне, є певна, скажімо так, не проблема, а не готовність української влади приймати це рішення через його непопулярність. А ще є кілька механізмів, які в розробці, з них 2 на рівні законодавства і кілька на рівні органів виконавчої влади. Перший на рівні законодавства – це вдосконалення системи регулювання взаємодії з соціальними мережами. Свого роду адаптація Digital Service Act, який діє в Європі, але дещо ширше, бо ми розуміємо, що мирні правила, які зараз є в Європі, можливість там через судові процеси оскаржувати і тому подібне, в Україні може призвести до дуже серйозних наслідків. Другий момент – це захід з точки зору використання програмного забезпечення. Цей захід пропонує Міністерство цифрової трансформації, теж є законодавча ініціатива вже в комітеті з питань цифрової трансформації. Якщо та чи інша бізнес-структура використовує російське програмне забезпечення і, власне, після звернень не перестає, власне, використовувати, то на неї поширюється санкційне законодавство, оскільки в нас є вже неодноразові свідчення, що там Касперський, 1С і все решта використовувалося Росією так суто з міркувань хакерства і доступу до інформації, до якої вони так доступу не мають. В Україні Telegram є основною платформою для спілкування, проведення зборів, пропаганди, купівлі наркотиків та читання новин. Ще з початку Великої війни новини в телеграм-каналах читають мільйони українців. Там ведуть блоги лідери суспільної думки, а Зеленський звертається до народу. Телеграмом деякий час користувалися захисники на передовій, хоча з часом більшість і перейшла на захищені платформи. Суспільна думка щодо Телеграму із часом змінюється, але і досі величезна частина українців щодня користується російською платформою. Незважаючи на те, що Дуров 2014 року заявив про еміграцію і відсутність планів на повернення до Росії, завдяки аналізу зливів кордона, бази даних прикордонної служби ФСБ, протягом 2014-2021 років він майже щомісяця продовжував їздити до себе на батьківщину. Після так званої заборони Телеграму 2018 року Дуров на деякий час припинив поїздки, але в червні 2020-го знову поїхав додому. При цьому під час того, як Роскомнагляд та російська прокуратура розблоковували Телеграм, Дуров також перебував у Росії. У вересні 2022 року у відкритих джерелах ми змогли виявити щонайменше 9 працівників Телеграму, що жили на той час у Росії. Після цього адміністрація Телеграму запровадила політику заборони LinkedIn для працівників і заявила, що будь-який аккаунт, який стверджуватиме, що є працівником платформи, бути ним не може. Телеграм майже не розкриває дані про керівництво та розробників і заявляє, що офіси, сервери та співробітники компанії знаходяться за межами Росії. При цьому платформа жодним чином не коментує численні докази співпраці з російською владою, постійні візити Дурова до Росії або те, що частина розробників все ж таки живе у цій недокраїні. Брат Дурова Микола, співавтор платформи і розробник протоколу шифрування MT-Proto, працює старшим науковим співробітником Математичного інституту Академії наук у Санкт-Петербурзі. За даними російського BBC, станом на 24-й рік він продовжував жити в Росії. По-перше, я вже багато років послідовно намагаюся донести до суспільства думку про те, що Телеграм – це загроза національній безпеці і загроза велика. І перш за все тим, що він, по-перше, це повністю російський месенджер, він створений росіянами, розроблений росіянами, підтримується росіянами, навіть фінансується росіянами через Кремлівський фонд прямих інвестицій, це публічна інформація. Там родичі, сервери на Росії, команда розробки, це повністю російський продукт, і він
За останніми дослідженнями щось було, така звучала цифра, 73% українців зараз, в 2024 році, користуються телеграми, і це є основне джерело отримання новин з телеграм-каналів. А оскільки це російський месенджер, повністю російський, і є безліч інформації про те, що російська влада зараз має принаймні обмежений, а можливо і повний вплив на Дурова і на взагалі керівництво Телеграма, відповідно, вони можуть ці можливості впливу, в тому числі через фінансування Телеграму, застосовувати для того, щоб заохочувати певний тип новин, наприклад. Телеграм же у нас, по суті, майже не цензурована мережа. І навпаки, видаляти контент, який їм не вигідний. І ось ця вакханалія з фейками, спецопераціями в Телеграмі, це може бути цілком контрольований хаос. Тобто Дуров каже, що це про свободу розповсюдження інформації, свободу думки і все таке. Але ж це може бути така регульована свобода насправді, тобто не помічати антиукраїнських там 1000 каналів, але при цьому видаляти і блокувати там внутрішньоросійські канали солдатських матерів, наприклад, які збираються на протест. Або там, де люди організовуються, щоб бунтувати проти російської влади, наприклад. Так? Тому це велика проблема, це велика загроза. І російські контролюються повністю або частково Кремлем, кремлівською владою, а у нас з ними якраз війна. А цей месенджер російський, контрольований російською владою, знаходиться у 73% українців. З часу запуску Telegram створював імідж безпечної та вільної від цензури платформи, але ці твердження є правдою лише частково. Завдяки гучним заявам Дурова про анонімність і зашифрованість платформа швидко стала популярною для торговців наркотиками, анонімних каналів із порно, діпфейками, піратськими фільмами, музикою, екстремістським контентом і багатьох іншим. Напишіть, чи тема наркоторгівлі через Telegram вам цікава. Якщо буде достатньо коментарів, я зроблю про це окремий випуск. Матеріалу для нього виявилось на диво багато. Російські спецслужби уже навчилися відстежувати та ідентифікувати значну частину користувачів Телеграму, тобто нас із вами. А секретні чати не є для них великою проблемою, адже ними мало хто користується. Поступово українське суспільство приходить до розуміння того, що рано чи пізно прийде час, щоб розглянути можливу заборону Телеграм. І задля нашої ж безпеки підняти це питання треба якомога швидше. З вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!